Розпочалася Надія та Іван 8 років тому, з яких 7 живуть у шлюбі та виховують 5-річну доньку. Вона з Макіївки від Хмельницької області, познайомилися у реабілітаційному центрі в Євпаторії. Надія та Іван вже тричі ставали чемпіонами Європи з бальних танців. Попри титули, зізнаються, перед виступом завжди трохи хвилюються. Хвилюємося, можливо, не так, як раніше. Взагалі буває по-різному. Коли чуємо за собою якийсь грішок, що десь трошки, може, не дотренувались, то більше хвилюємося. А так, взагалі, хвилюємося за те, що нам потрібно втримати свій результат, який ми вже на протязі 7 років ми постійно тримаємось на перших місцях. Щоб виходити на паркет, витримки та бажання недостатньо. Потрібні ще костюм та спеціальний візок для танців, який коштує недешево – близько 2000 євро. Танцювати, не звертаючи увагу на думку інших, на душевний або фізичний біль, вони вже звикли. Головне – проявити мужність і робити те, що тобі дійсно подобається, та не боятися помилок. Завжди придержуюсь мнення такого, це не обов'язково там, допустим, танці. Розвивати ніколи не боятися, не те, що ти там зробив, думаєш, а, ну, некрасиво, мабуть, там, може бути, ніхто, ну, і положив себе на полку. Люди, коли хтось особливо не вміє, цим восхищаються. Так же саме пробувати завжди і не боятися цього. Так як і я перший раз говорила Івану, та ну, ну, одне діло там на танцях, там на дискотеці, там немножко потанцювати, а тут буде кількість людей на мене смотреть. Ну, со временем я теж перешагнула якесь маленьке виступлення, потім більше, більше. Відкрию таємницю, хотіла втекти. Фестиваль для інвалідів «На крилах надії» святкує 5-річчя. Попри зауваження скептиків, що не на часі зараз проводити такі заходи, організатори впевнені – це підіймає бойовий дух та додає наснаги у непростий період для країни. Хоча не всі змогли приїхати, голова обласної організації говорить – ні про кого не забувають. Продовжують допомагати тим, хто знаходиться у зоні активних бойових дій. Ми дуже тісно підтримуємо зв'язку в телефонному режимі, ми направляємо туди свої машини. Ми допомагаємо оформляти документи, ми в електронному виді пересилаються документи, допомагаємо їм все-таки вижити, направляємо гуманітарну допомогу туди. На свято прибули гості з різних куточків України – Тернополя, Вінниці, Одеси. У кожного своя хвилина слави. Учасники читають зворушливі вірші, танцюють та співають. Привітати людей з особливими потребами прийшли військові. Бійці вручили людям з обмеженими можливостями подяки. Ви нам сьогодні дуже сильно допомагаєте. Чому? Ви бачите, наш військовослужащий знімає фільм. Фільм цей буде показаний в наших військових госпіталях нашим солдатам і офіцерам, які потеряли руки і ноги. Но він буде показаний для того, чтобы они знали, физическая травма, которую они получили, не означает конец жизни. Жизнь продолжается, и жизнь будет полноценной. Інвалідність – це не кінець життя. Підтвердженням є ці люди з обмеженими можливостями, які знаходять захоплення у житті, створюють сім'ї, живуть життям, наповненим різними кольорами веселки, та є справжнім прикладом мужності, коли людина сильніша за обставини.